За один раз можуть покласти чимало московитів. Львівські десантники-розвідники показали, як виявляють скупчення ворожої піхоти і техніки, а ще коригують роботу нашої артилерії по окупантах. Очі десантників – це їхні дрони. Ташки – річ необхідна на фронті. Як нищать загарбників, дивіться у матеріалі прес-служби десантно-штурмових військ ЗСУ. Ми займаємось розвідкою ворожих позицій для коригування артилерійського вогню. Тобто ми знаходимо цілі і потім даємо координати, і вже потім командування приймає рішення, яким вогневим засобом вражати знайдені цілі. Тобто якщо піхота – це, наприклад, міномет, якщо більш важка техніка або машини, то це, відповідно, вже більш важкий калібр, артилерія. От ми допомагаємо, скажімо так, служимо очима для артилерії. На цьому напрямку ми десь приблизно місяць. За цей час, в принципі, ми коригували вогонь по піхоті противника. Тут на нашій ділянці як регулярні частини, так і ПВК «Вагнер» знаходиться. Ми також коригували вогонь по вогневих засобах противника, такі як АГС або міномети, які вони розставляють довж лінії оборони. От. І коригували вогонь по техніці противника. Зазвичай це якийсь вантажний транспорт або легкоброньований транспорт, який підвозить БК до їхніх позицій. Мабуть, найяскравіше це ми працювали тоді з трьома сімками, і знищення ВОПу противника було два прямих влучання, і відповідно було видно, що вже там нічого не залишилось. Якщо вдале коригування, якщо відразу можна, в принципі, з перших пострілів гарно пристрілятися, то зазвичай за один постріл можна, в принципі, якщо ми говоримо про живу силу, знищити від 5 до 10 ворожих солдатів. Перемога настане після того, як ми нанесемо ворогу непоправні втрати. Коли вже просто вони не зможуть відправляти сюди на м'ясо до нас оцю кількість людей і техніки. Є мотивація в людей, бо вони воюють за свої землі. Французька техніка у боротьбі з російськими окупантами. Військовослужбовці розповіли, як застосовують у бою французькі гаубиці ТРФ-1. За інформацією Українського мілітарного центру, перші одиниці такої зброї ЗСУ отримали у грудні 2022-го. І нині вони неабияк допомагають нашим воїнам ще дужче робити смерть окупантам. Деталі дивіться у матеріалі Юрія Погоча. Густий сосновий ліс поблизу Кремінної на Луганщині. Звідси українські артилеристи надіслали росіянам дуже неприємний сюрприз. Наші воїни відпрацювали по техніці рашистів, коли ті рухалися по шосе до опорного пункту. І зробили це 155-міліметровими снарядами, які випустили з французької гаубиці ТРФ-1. Вони летять на відстань до 24 кілометрів, а якщо боєприпас активно-реактивний, то до 30 кілометрів. Відносно точна гармата, але потребує, скажімо так, дуже-дуже багато уваги в технічному плані. Там треба постійно дивитися за нею, бо, скажімо так, система вона і не нова, і дуже-дуже складна. В тому плані там дуже багато електроніки, датчиків на ній різних. І, скажімо так, за цим треба слідкувати, бо дуже багато виходить чого з ладу, і треба вчасно робити або заміну, або ремонтувати. У грудні 2022-го ЗСУ отримали перших 6 таких самохідних гаубиць. Українські артилеристи пройшли тижневі тренування у Франції. Нині, зізнаються, після повернення з навчань, аби пояснити побратимам принцип роботи, вистачило усього 3 дні. Додають, на позиціях дуже потрібно більше боєприпасів. Снарядів ніколи не буде вистачати. Хочеться якнайбільше працювати, якнайбільше стріляти. Навіть коли ми в день можемо випустити там
50-60 снарядів, до сотні, можливо. Коли надходить наказ із координатами, все відбувається за лічені хвилини. Приміром, коли працювали по шосе до Кремінної, члени екіпажу зайняли позиції, зняли камуфляж, прицілилися, тричі вистрілили та повернулися до замаскованих укріплень чекати подальших наказів. У цей час здалеку долинав вогонь артилерії та стрілецької зброї. За останній тиждень, що за останній місяць, другий, все стабільно. Не міняється ситуація, ну, відносно працюємо. Ну, роботи буває або більше, або менше, але вистачає завжди. На неминучу смерть тисячами орки відправляють лише нещодавно призваних резервістів і засуджених, яких вербують із в'язниць як найманців. Та великий контрнаступ ЗСУ не за горами, і західна техніка у руках українських воїнів допоможе повернути нам своє. Юрій Пугач, «5 канал». Польща збільшить у кілька разів виробництво боєприпасів для потреб України, а також наполягатиме на закупівлі снарядів за межами ЄС. Про це розповів глава польського уряду Матеуш Моровецький в інтерв'ю польській радіостанції РМФ-24. За його словами, на різних заводах із виробництва боєприпасів будуть запущені нові виробничі лінії. Але попри нарощування власного виробництва, Моровецький планує розмовляти з європейськими партнерами про потребу закуповувати боєприпаси у третіх країн. Адже Україні вони потрібні негайно, а потужностей ЄС недостатньо. Також польський прем'єр зазначив, що члени ЄС уже з меншим бажанням планують наступний пакет санкцій проти Росії. Попри це, Моровецький сподівається, що нові обмеження проти агресорки ухвалять вже протягом найближчих місяців. Китай поки що не надав Росії летальної зброї для війни проти України. Про це заявив президент США Джо Байден, однак зауважив, що такі ризики досі існують. За словами американського лідера, до Росії та Китаю не варто ставитися легковажно, але не треба перебільшувати потужності їхньої співпраці. Байден зазначив, що Захід об'єднався у значніших масштабах, ніж ці дві країни, і його реакція буде більшою. Я не сприймаю Китай легковажно, я не сприймаю Росію легковажно, але думаю, що ми значно перебільшуємо. Протягом останніх 3 місяців я чув про те, що Китай збирається надати значну кількість зброї Росії. Вони цього ще не зробили. Це не означає, що вони цього не зроблять, але поки що цього не сталося. Україна поки що не отримувала від Китаю пропозиції про посередництво у мирному вирішенні війни. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю японському виданню Yomiuri Shimbun. Зазначив, що Пекін також не відповів на запит українського лідера зустрітися із Сі Цзіньпіном. Зеленський планував обговорити з главою КНР українську формулу миру. Президент України висловив скептицизм щодо мирної пропозиції Китаю, зазначивши, що на першому місці має бути повага суверенітету і територіальної цілісності. На початку цього тижня китайський лідер Сі Цзіньпін відвідав Москву вперше за кілька останніх років і з Путіним говорив і про так званий мирний план, запропонований Пекіном. Він містить пункти про припинення бойових дій та поновлення мирних переговорів. Однак у документі не йдеться про виведення російських військ з території України. За захист